швабру, блядь. Дорога ось Троїцька, Павлоград, Вербове і на Синельнику, і Роздори. Така невеликі ями тут. І так протяжності од нас десь 30 кілометрів. Вже їдемо минут 40. Недовго тут, що тут трошки проїхати. 30 кілометрів. Може комусь буде інтересно. Може швидше зроблять дорогу сюди, може подивиться хтось із депутатів місцевих. Зроблять дорогу, буде. Маршрутки в нас не хочуть ходити із 6 числа, так? І 6 числа відказуються маршрутки в це направлення ходити. Сказали, що не будуть. Немає їм чого сюди їздити. Вбивають машини. Ну, коротше, будуть люди, я тепер не знаю, як добиратися до Павлограда. Вали. Мамка каже, валів треба купляти якісь на брич. Ну тут капець. Зараз трошки проїдемося. І так, всі 30 кілометрів нам по такій дорогі. Ну це трошки ми ще ось там далі теж. Пишемо коментарі. Поверніть направо. То ми дорогу додому не знаємо. Їдемо по навігатору.